самому початку просто там декілька складових. Ми залили повний паливний бак, відповідно автомобіль важкий. Ми трошки перекачали колеса і дуже погано працює підвіска. Думаю, що зараз хлопці спробують настроїти її. То, що вони робили перед змаганнями, ну, воно абсолютно не працює підвіска на тому тиску і на тому рельєфі, який в нас зараз є. А плюс дві речі, які складні так і так в цьому автомобілі, це турбований двигун з дуже короткою лінійкою і дуже важкий автомобіль. Він фактично на тону важчий, чим наш оранжевий, відповідно важко звикати до нього. Але нічого, нормально, в принципі, всі наші пригоди закінчилися там двома невеличкими зупинками, виходом, киданням трапиків і от це, що спустили трохи колеса. До речі, зараз перевірю і на те, що вже на завтра, в принципі, так сплановано і підготовлено їхати вже, щоб не зупинятися. Ну, можна сказати тепер, що ви вже готові до цих пригод завтра і... Ну, сьогодні був не дуже такий важка спецділянка. Вона, можливо, була важка саме для нашого автомобіля, тому що швидкісні ці піщані дороги, вони розраховані на автомобіль, в якого працює добра підвіска. А, на жаль, ми там їхати швидше 100-140 кілометрів не могли, тому що автомобіль починало розхитувати. І ось, ну, якби підірвало бампер підірвало не за того, що приткнулися в дюну, а підірвали саме за ударів знизу, коли розкачувалася підвіска і билась ці дельфіни, так називаємо, просто пологі горби на цих прямих. Так, в принципі, більше. А по відчуттям, от ви їхали, обганяли машини, ви бачили якихось суперників на трасі, по відчуттям, як ви проїхали, з якою швидкістю? Чи... Ні, я думаю, що ми непогано проїхали, тому що так по часу, я бачу, що десь ми вклалися в 5,5 годин. Минулого року, наскільки я пам'ятаю, було 6 з копійками, 6,5. Організатори на цю ділянку дають честь 8 годин, час максимум. Наскільки я знаю, на фініші нам сказали, що ми десь в 10-ці, на 5-му чи на 6-му місці. Що, вважаєте, в принципі, для цього автомобіля, я думаю, що це дуже шикарно. Чи вважаєте ви це, ну, успіхом, чи було, є куди? Знаєте, ще рано говорити про успіх, і я думаю, що, можливо, так, як ми приїхали, це якраз і правильно. Там, спокійно, в своєму темпі. Автомобіль цілий, тому що ми там по дорозі бачили вже кучу запчастин, які позалишали інші автомобілі. Знову там, наскільки я знаю, це повертаючись до першої репліки, да, що люди не розумнішають, що знову ж проблеми були в Гадасіна ще перед другим CP, наскільки я знаю, він десь там залишився. Васильєв йому допомагав, наче потім він нас обігнав теж так швиденько і вже там десь кілометрів за 10 стояв без капота. Тобто він вже так серйозно десь прийшовся, тому ми подивимося. Я думаю, що якраз такий темп, він виважений, спокійний. Тобто саме головне свій темп. Тобто ми їдемо в своєму темпі, я думаю, що все буде чудово. Дякую. Тільки там ззаді ще якісь їде. Та ну, все, треба ж типа до базару. Окей. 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 Ок